Громадський марафон про мир та безпеку провели в Одесі. Представники національної платформи розповіли одеситам про реінтеграцію. Зустріч відбулася в дискусійному форматі. Організатори розповідають, їм важливо почути думки різних регіонів та культур. Тож до Одеси побували в Києві, Харкові, Херсоні та Івано-Франківську. В сучасному світі ми розуміємо, що політика реінтеграції не йде сама по собі. Вона є, має декілька вимірів. На нашу думку, це виміри деокупація, реінтеграція і інтеграція. Деокупація, тому що ми воюємо, у нас є специфічні проблеми, які пов'язані з конфліктом, як на окупованих територіях, так і пов'язані з наслідками. Це ветерани, це постраждалі люди, це внутрішньо переміщені особи тощо. Це комплекс політики, який пов'язаний з тим, щоб повернути їх до нормального життя і повернути території під контроль України.